У сучасному ритмі життя стреси читують на кожному кроці. У наш час зберегти ментальне здоров'я буває досить складно. Ненормований робочий графік, відсутність відпочинку та стреси – це те, що шкодить психічному здоров'ю. Через стереотипи у суспільстві та негативний досвід для багатьох українців психолог – це остання розрада. До нього звертаються, коли всі інші способи впоратися зі своїми проблемами не допомогли, розповідають спеціалісти. Так чи інакше, професія психолога і психіатра, психотерапевта, вона є дещо стигматизованою. Там асоціація з карательної психіатрії, вона залишається, і тому люди з недовірою звертаються до психологів. На зменшення звернень в певній мірі впливає на страх звернень до психолога, впливає негативний попередній досвід. І це теж пов'язано з певною вже процедурою ліцензування психотерапевтів України. Більшість опитаних нами рівнян теж не зверталися до психологів. Кажуть, справляються з проблемами самостійно. Мені здається, я дарма іноді цього не роблю, бо ось те, що в нас в голові відбувається, мені здається, іноді самим не розгребти. Треба допомога спеціаліста. Я думаю, що це всередині кожної людини, і він сам має справлятися з тими проблемами, які в нього виникають навіть на психологічному рівні. Ця проблема зараз дуже гостро стоїть в нашій країні, зокрема серед людей старшого віку. У нас це запитання дуже стигмоване, і дійсно це так. Якщо людині навіть натякають на те, що їй потрібен психолог, вона це сприймає дуже різко і надто негативно. Для того, щоб звернутися до психолога, це має бути якась або серйозна травма, або просто люди не можуть дати собі ради самі вирішити цю проблему. Мені здається, це трошки дивно, коли люди до психолога ходять. В принципі, я сама справлялася зі своїми проблемами. Якщо дуже серйозна ситуація і людині дуже погано, я рахую, що треба звертатися. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, впродовж останніх кількох місяців питанню психічного здоров'я приділяють особливу увагу. Ключовою ініціативою Міністерства охорони здоров'я в цьому сенсі є створення безбар'єрного медичного простору. Це, зокрема, безбар'єрного простору медичного і для людей, які потребують, власне, допомоги в сенсі збереження ментального здоров'я. Ми маємо зробити все для того, щоб ця мережа стала гуманістичною, щоб вона стала професійною, і для того, щоб найновіші підходи на засадах доказової медицини впроваджувалися. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більш ніж 75% людей у світі не можуть отримати психологічну допомогу або навіть не звертаються за нею. Натомість психологи наголошують, їх боятися не варто, адже проблему краще попередити, ніж лікувати. Ангеліна Бурак, Сергій Савта, телеканал ITV.